Сьогодні встановлюють 44-й рекорд України на Тернопільщині. Керівник Національного реєстру рекордів України Лана Вєтрова замірює стовбур 54-річної модрини. Колода важить 2 тонни 700 кілограм і має в діаметрі 75 сантиметрів. Ми маємо модрину довжиною 26 метрів і 22 сантиметри. З цієї модрини буде виготовлена дошка суцільна, яку ми також замірюємо. І, власне, цей параметр війде до рекорду. Ця модрина йшла під виробку. Ми ставимо таку вимогу, щоб обов'язково був дозвіл на такі дерева, тому що це дерева, звичайно, які росли дуже-дуже багато років. 15 добровольців перетягують колоду на верстат Woodmizer, щоб розпиляти дерево. Тут ще треба допомоги. Розпилюють на 6 дошок. Стріжемо колоду довжиною 26 метрів на дощечки товщиною 70 міліметрів. Буде один або два технічні розпили не повної довжини, а далі вийде у нас дощечки повної довжини, вже які будуть зафіксовані як рекордні для нашого гостинного стола. За верстатом працюють двоє добровольців – тернополянин Роман Мейський і кременчанка Оксана Есбер. Я вирішила взяти участь, тому що мені цікаво. Це дуже загортовує, емоційно підносить. Мені не важко, звичайно, в компанії таких прекрасних чоловіків. Виготовляли стіл годину. Після замірів зафіксували рекорд. Найдовший гостинний стіл суцільної деревини саме в такій номінації – це перший рекорд. Але ми знаємо, що був такий рекорд – просто найдовша суцільна дошка. Вона була 25 метрів, 25 сантиметрів. Також був найдовший гостинний стіл. Але саме от в такій номінації, в якій ми представляємо сьогоднішній рекорд, номінація реєструється вперше. Світлана Лазорик, Андрій Бодак. Новини.